сьогодні було прийнято рішення уряду про виділення 3,9 мільярдів гривень кредитних коштів попередніх років, які не використовувалися на відновлення українських доріг по всій Україні. Окрім цього, ми маємо додатковий мільярд на усунення ямковості на українських дорогах. Ми хочемо теж 500 мільйонів спрямувати на відновлення верхнього шару українських доріг. Таким чином, вони продовжать своє життя ще мінімум на 2-3, можливо, 4 роки. А також ми маємо 500 мільйонів з хвостиком на погашення боргів попередніх років, але тих боргів, які були перевірені щодо якості доріг, перевірені СБУ, фінансову інспекцію, мають судове рішення, що дійсно ці роботи мали місце, вони проводилися, але гроші не було заплачені. Це теж дуже ключовий елемент, це відновлення довіри між державою і бізнесом.